Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та обладнанням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Ну, по-перше, треба сказати, що такий форум – це є безпрецедентне явище для України, бо в перший раз організація приватних оборонних компаній зібрала на одну площадку представників і оборонної промисловості, і приватної, і державної, і перших осіб держави, які фактично можуть впливати на прийняття тих чи інших рішень, так необхідних для оборонної промисловості України. Ми чекаємо, що після цього форуму відношення до приватних оборонних підприємств стане ще більш серйозним, що приватний сектор стане ще більш вагомим гравцем на цьому ринку, і ті пропозиції, ініціативи, які ми розпочинаємо, будуть сприйняті владою і знайдуть своє відображення у змінах в правилах гри на цьому ринку. Я вважаю, що є декілька проблемних питань, а фактично, на мій погляд, це три питання, які заважають серйозному розвитку і вирішенню тих проблем, які наразі були озвучені паном Турчиновим щодо імпортзаміщення та решти питань. По-перше, це питання ціноутворення, яке потребує вирішення, бо розвиватись приватний оборонний сектор, та і державний оборонний сектор не може при таких правилах ціноутворення, коли ми отримуємо 3-4% після оподаткування прибутку. Це нонсенс для високотехнологічних підприємств. Друге питання – це питання планування оборонного замовлення на перспективу більшу, ніж на один рік. Як мінімум це має бути 3 роки, а краще 5. Тоді підприємства зможуть планувати свій кадровий розвиток кадрового потенціалу, розвиток своїх технологій, обладнання і таке інше. І третє питання – це питання контролю якості взаємовідносин військових представництв, тобто військові прийомки з підприємствами, впровадження правильних стандартів на підприємства, які виробляють техніку, і, звісно, сертифікація цих зразків за стандартами НАТО. На прийомку покладені, як на мій погляд, трошки не характерні задачі, тобто контроль ціни виробу і контроль якості. Контроль якості в будь-якому разі повинен бути закріплений за військовими представництвами, і це питання, яке не має обговорюватись. Але щодо питання контролю вартості виробу, яке витікає фактично з першого питання ціноутворення, це не характерна робота для військового представництва. І в будь-якому разі при переформатуванні парадигми взаємовідносин держави і приватного підприємства оборонного і переходу на якийсь більш, скажімо так, збалансовану модель ціноутворення, я вважаю, військове представництво повинне бути позбавлене такого обов'язку контролювати вартість, собівартість, витрати і все таке решта. І тоді, я думаю, це буде більш ефективні стосунки, ніж на сьогодні. Ми, коли планували цей форум, ми сподівалися на те, що результатом цього форуму стане створення своєрідної такої міжгалузевої робочої групи, в яку увійдуть і спеціалісти приватних підприємств, і представники громадських організацій, і представники влади, тобто функціонери відповідних підрозділів виконавчої гілки влади, Міністерство оборони, Міністерство економрозвитку, Міністерство фінансів. І ця група зможе напрацювати системний підхід до впровадження всіх тих змін, які так необхідні зараз в нашій державі. Я сподіваюся, що все ж таки ми в якомусь форматі таку робочу групу створимо, і бо, скажімо, в рамках навіть одноденного чи тижневого форуму вирішити системно ці питання майже неможливо. Тут повинен бути круглий стіл, повинні бути експерти, повинні напрацьовуватись проекти нормативно-правових актів. А зважаючи на те, що підтримка нашої організації, тобто Ліги, у народних депутатів є, то ми сподіваємося, що такі вже напрацьовані, погоджені і узгоджені з усіма гілками влади рішення зможуть легко пройти комітети і вийти на голосування.